відкриття почесного консульства Литви у Миколаєві, проблеми з питною водою у сільських школах та презентації історичного видання про добровільний флот. Деталі цих та інших подій дивіться у випуску МСН. В ефірі муніципальна служба новин. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас на Марті. За минулу добу у Миколаївській області проти COVID-19 вакцинувалися 3690 осіб. Такі цифри назвали в обласному управлінні охорони здоров'я. Усього з початку імунізації населення на Миколаївщині щепилися майже 320 тисяч людей. Станом на 15 вересня виявили 74 нових випадки захворювання на коронавірус. З них 31 випадок у Миколаїві. Одужали 34 пацієнти. Україна може перейти до жовтої карантинної зони вже наступного тижня. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в ефірі ТСН. За його словами, деякі індикатори вже перевищують норму. Тож, можливо, незабаром доведеться збирати комісію техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Її можуть скликати лише 20-21 вересня через внесені урядом зміни, які поки не набули чинності. Якщо країна опиниться у жовтій зоні, у кожній області теж відслідковуватимуть показники захворюваності, щоб у разі необхідності перевести її у помаранчеву або червону зони. У Миколаєві відкрили почесне консульство Литовської Республіки. Це перше дипломатичне представництво, що розпочало свою роботу в нашому місті за часів незалежності України. На урочистостях побували і наші кореспонденти. Консульство Литви з'явилося у Миколаєві ще в березні 2020 року, однак офіційно відкрили установу лише зараз. Головне завдання представництва – сприяти розвитку торгових та економічних зв'язків між Україною і Литовською Республікою. Також серед задач – допомога громадянам та юридичним особам Литви у Південному регіоні і підтримка культурно-освітньої та наукової діяльності. Відкрили консульство перші особи Миколаєва та представники республіки в Україні, зокрема надзвичайний і повноважений посол Вальдемар Сарапінас. Я дуже хорошо розумію, що це і велика відповідальність, і зобов'язує мене, я стараюся це робити, год, як в Україні працюю, приложити всі зусилля, щоб розвивати двостороннє співробітництво між нашими країнами в самих різних сферах, і воєнної, економічної, культурної, просвітлення і так далі, і так далі. І в цьому процесі мені допомагають не тільки мої колеги в Києві, в посольстві, але й замечательна команда почетних консулів. Також посол зазначив, що Литва завжди буде союзницею України у боротьбі проти російської агресії. Для мене, як для посла Литви в Україні, велика честь представляти свою країну в Україні, країні, яка для нас являється не тільки одним із самих важливих партнерів, но і самим, я би сказав, самим любимим другом. Литва завжди була з вами і буде підтримувати вас вашій, це означає і в нашій боротьбі проти російської агресії. В Литві, повірте, це просто аксіома, яку розуміють і підтримують не тільки наше руководство нашої країни, політики, але й всі прості литовці. Почесне консульство очолив Сергій Сипко. За його словами, Миколаїв – ідеальне місце для інвестицій та великого ринку товарів і послуг. Зі словами привітання виступив і голова Миколаївської облдержадміністрації Віталій Кім. Я впевнений, що надалі це консульство допоможе зміцнити наші стосунки з Республікою Литва, тому що ви пройшли дуже великий шлях по децентралізації, по реорганізації влади, по судовій системі. Ми на цьому шляху. Але ми впевнено йдемо по цьому шляху і знаємо, що ми хочемо отримати. Я впевнений, що Сергій Олександрович нам допоможе, а ми йому в розвитку наших відносин. Голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва нагородила Сергія Сипка почесною відзнакою за заслуги перед Миколаївщиною. Дозвольте, я вже скористаюся цим моментом, тому що це незначна подія для нас. Ми вам всі дякуємо.
А мер міста Олександр Сінкевич підкреслив, дружба між Литвою та Україною триває віками і почалася ще з 14 століття. У співпраці двох країн міський голова вбачає велику перспективу та майбутнє економіки міста. Ну, що дуже важливо, щоб це консульство не було просто приміщенням, в якому, возле якого буде висіти два флага України і Литви. Важливо, щоб воно було якраз тим от той ниточкою, яка буде зв'язувати нас економічно, а куди більш важливо культурно. Консульство вже активно працює та реалізує спільні з владою міста проєкти. Наприклад, надає благодійну допомогу 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Також цьогоріч у співпраці вдалося провести перший круглий стіл до Дня відновлення Литовської держави та видати науково-історичну книгу «Вітовщина. Піщинка на вічному шовковому шляху». Видання презентували і на відкритті представництва. Я вас поздравляю. Це замечательний проєкт. Це замечательна книга. Ви її відкриєте і на цих страницях увидите, прочитаєте. Ви зможете це прочитати. То це книга Дулінго, англійський і український текст. Достатньо багато матеріалів, який говорить о Литовській добі Миколаївщині. Для багатьох це буде відкриття. Я благодарю за співпрацю. Я дуже вам благодарна. Спасибо большое. Спасибо бізнесу вашому за таку підтримку, тому що мало тих людей, які розуміють, наскільки важна історична і культурна цінність цих всіх речей. Після закінчення офіційної церемонії розпочався перший Литовсько-Миколаївський бізнес-форум. До нього долучилися власники та керівники найбільших підприємств Миколаєва та Литовської Республіки. Наталія Засядько, Олексій Семенуха для МСН. Співробітники СБУ затримали групу злочинців, які вимагали гроші у місцевих жителів. Про це повідомили в управлінні СБУ Миколаївській області. Двоє чоловіків вигадували причини боргу, а у разі несплати погрожували фізичною розправою або знищенням майна. До своєї діяльності правопорушники також залучали місцевих кримінальних авторитетів. Під час обшуків поліція знайшла та вилучила докази їхньої незаконної діяльності. Депутати планують продати 8 складів комунального підприємства «Миколаївська овочева база». Втім, поки це неможливо через борг перед «Миколаївобленерго». Чому так сталося, намагалися розібратися члени депутатської комісії з питань ЖКГ, комунальної власності та благоустрою міста. Миколаївська овочева база наразі здає 6 овочесховищ. Прибуток за цю оренду – близько півмільйона гривень. Втім, це ніяк не покриває борги, які має комунальне підприємство ще з 2012 року. Адже є ще два склади, проте здати в оренду їх не можуть, вони знеструмлені. Банально, через борги перед Миколаївобленерго. Ми відключено електропостачання. У нас відключено, тобто у нас перше довги по передобленерго в порядку 1 200 000 гривень. Вот. Суд они выиграли, то есть у нас нет никакой возможности не подать уже ни касацию, ні апеляцію. Виявляється, Миколаївобленерго знайшло в новому лічильнику, який встановили на підприємстві, чужорідні металеві фрагменти і зняло його, підозрюючи певні махінації. За цей час і з'явився борг. Водночас відтепер управління комунальної власності збирається продати об'єкти овочевої бази. Нами об'єкти, які залишились на території овочевої бази, в проєкті рішення ми запропонували для відчуження з аукціону. Втім, тепер через борги зробити це неможливо. Депутати комісії розбиратимуться, як можна розв'язати цю ситуацію – через суд або ж доведеться виділяти кошти на погашення заборгованості з міського бюджету. Олег Гордій, Олег Хусаїнов для МСН. Щоб вирішити проблеми з питною водою в сільських школах, слід залучати соціально активний бізнес. Про це заявила голова обласної ради Ганна Замазієва під час робочої поїздки у Баштанський район. Ще одна проблема, яка об'єднує чи не всі навчальні заклади в селах – застарілі харчоблоки. Вони не відповідають сучасним вимогам якісного і збалансованого харчування школярів. Загальноосвітня школа у селі Явкіно Баштанського району заснована у 1983 році. Здатна приймати до 450 учнів. Однак освітній заклад потребує заміни обладнання в їдальні, поліпшення матеріально-технічної бази, каже директор школи Валентина Котовська. Коли ми вирішуємо все це на місцях, там, наприклад, керівник школи, мер, голова міської ради чи голова сільської ради, то краще, коли б було задіяно більше структур, і я думаю, що результат буде кращий.
Харчоблок у школі є, а отже його можна модернізувати, а не будувати з нуля. Для отримання коштів на переобладнання їдальні потрібно брати участь у мікропроєктах, каже голова обласної ради. Такий досвід вже має, наприклад, Широківська загальноосвітня школа. Навчальний заклад переміг в конкурсі мікропроєктів і вже завершує переоснащення своєї їдальні. Також у рамках реформи системи харчування в школах розпочалось відновлення харчоблоків за рахунок державних субвенцій. Зараз є програма і буде велика субвенція на 1 мільярд гривень, як заявив наш прем'єр-міністр Шмигаль. Це за програмою також Олени Зеленської, за її підтримки є відновлення харчоблоків в сільських, селищних, міських, якраз середньоосвітніх школах. Тож за цією програмою ми подамося щодо харчоблоків. Однак є у районі школи, які власними силами модернізували їдальні, налагодили приготування їжі за новим меню. Йдеться про Березнегуваський заклад загальної середньої освіти. Намагаємося, щоб вони були всі охоплені гарячим харчуванням, тому що це велика складова здоров'я дітей. Насамперед, тому що діти працюють тяжко в школі, навантаження велике, тому вони повинні якісно харчуватися. Здорове харчування – це запорука життя будь-якої людини, а тим паче молодого організму, який росте. У мене таке враження, що це теж один із гарних прикладів і для міських наших шкіл, оскільки харчоблок дійсно відповідає майже на 100% всім нормам, і так, як на якій кухні це годується, я точно впевнена, що воно дуже смачне. У більшості сільських шкіл Баштанського району відсутня система очищення води, тож воду для приготування їжі споживання привозять з міста або з інших районів області. Щоб усунути цю проблему, слід залучати соціально активний бізнес, переконана Ганна Замазієва. Я думаю, що саме на цей проект ми не будемо витрачати жодної бюджетної копійки і зможемо це зробити самим найближчим часом. Керівництво шкіл і району підтримує ідею встановлення системи очистки води і запевняє, готове власним коштом утримувати дороговартісне обладнання у робочому стані. Буде повна підтримка, все, що нам подарують, ми все приймемо, все, що треба буде обслуговувати. Ми будемо обслуговувати, будемо розвивати, будемо далі працювати і співпрацювати. Наталія Якобсон, Сергій Каланджов для МСН. Біля 57-ї школи почали демонтаж кіоску, де продавали слабоалкогольні напої. Про це повідомили у департаменті внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції. У 2019 році у власника закінчився срок оренди земельної ділянки. Однак згодом споруда неочікувано стала об'єктом нерухомості. Департаменту довелося скасовувати це через суд. Спочатку власник подав апеляційну скаргу, а коли зрозумів, що вирок буде не на його користь, намагався продати споруду як нерухомість. Судові засідання тривали протягом 2 років. У підсумку її визнали тимчасовою. У Миколаєві презентували наукове видання Євгена та Кирила Горбурових про історію створення у місті у 19 сторіччі добровільного флоту. У книзі йдеться про жителів Миколаєва тих часів – міщан, священнослужителів, військовослужбовців, ремісників, які жертвували кошти на придбання океанських крейсерів та їхнє озброєння. Унікальні матеріали бачили і наші кореспонденти. Книга отримала назву «Ніколаєв в історії создання добровільного флота». Робота над нею тривала 9 місяців. Для відтворення подій тих часів слід було вивчити чимало архівних документів, каже один з авторів Євген Горбуров. Об этой странице истории нашего города, как и его активных участников создания Николаевского комитета добровольного флота, как структурного подразделения центрального комитета. К сожалению, так получилось, пришлось нам написать первыми. У своїх наукових виданнях Євген Горбуров говорить від імені людей, які жили у ті часи. Це можуть бути як високопосадовці, так і звичайні городяни, дані про яких збереглись в архівних документах, каже виконуючий обов'язки директора Державного архіву Миколаївської області Наталя Колесник. Він коли вривається до архіву, він знаходить чудову тему, яка актуальна завжди. Адже будь-які теми, які висвітлює Євген Григорійович, воно стосується життя людей. І завжди в центрі його досліджень – це історичні постаті. Видання містить 98 фотокопій архівних документів та 53 світлини. Підготовлений іменний показчик з біографічними відомостями, до якого увійшли 539 персоналій. Для того, щоб це видання було яскравим, було здійснення оцифрування ряду документів, тому вони представлені в цьому виданні як фотокопії. І це ще більше ілюструє
ту мету, яку намагався досягти автор у своєму виданні. У книзі наводяться раніше невідомі документи з фонду обласного державного архіву, біографії окремих членів комітету для збору пожертвувань, у тому числі про роль в цьому комітеті таких історичних постатей, як Микола Аркас або директор Миколаївської морської обсерваторії Іван Кортаці. Також у книзі є матеріали про святкування 25-річчя флоту. В результаті роботи над цією книгою був знайдений унікальний документ, письмо, лично написане тодішнім флігель-ад'ютантом, командиром, командуючим корабля святой князь Константин Степаном Осиповичем Макаровым. Я считаю, что это, конечно, тоже уникальная находка, и она и характеризует нашего земляка с совершенно тоже другой стороны. Дане видання буде цікавим як вітчизняним, так і закордонним історикам, дослідникам, краєзнавцям, освітянам, студентській молоді та усім, хто цікавиться історією нашого краю. Наталя Якобсон, Олег Хусаїнов для МСН. Миколаївський зоопарк святкує 120 років. У день народження гості приїхали до іменинників з подарунками, а деякі презентували зоопарку нових звірів, які тепер житимуть у Миколаєві. Також до ювілею закладу проведуть велику триденну наукову конференцію. Миколаївський зоопарк просто завалили подарунками. Директор зоологічного саду Володимир Топчий тільки встигав приймати вітання. Ми дружимо дуже давно. З праздником вас! Спасибо большое. Миколаївському зоопарку 120 років. Спасибо. Ну і подарунки для директора і заступнику директора. Бионтарариум-центр дарить вам пару галапагосських лавових ігуан. Супер! І пару украшених шипохвостів. Супер! А дарували сувеніри як для музею зоопарку, так і нових звірів. У нас багато подарунків. Нам подарили священних ібісів, нам подарили молоду самку видри, нам подарили дуже рідких ящериць із стерилів біонцентру, лавових ящериць галапагосів. Вот. Тобто, этих животных действительно, кого-то у нас не было, кто-то для освежения крови. Вот. Это для нас очень дорогие подарки и подарки для музея зоопарка. Привітати Миколаївський зоопарк приїхали представники з 15 різних зоопарків України. Загалом 30 учасників наукової конференції обговорюватимуть важливі питання, які стосуються функціонування зоопарків в країні. Для відвідувачів закладу теж є різноманітні сувенірні сюрпризи. Наприклад, монета до ювілею. Але найголовніший подарунок містянам – павільйон «Острів звірів». Він ще готується до відкриття, хоча майже готовий. Остров зверей на виході. Я думаю, що ще місяці вони закінчать цю роботу. Просто літо помішало, погода помішала, а все-таки є определенні технологічні процеси, які потрібно витримувати. Ну, нічого страшного, ми покажемо, що у нас вже, в принципі, на виході це унікальне сооруження. У Миколаївському зоопарку наразі найбільша колекція тварин – 420 різноманітних видів та близько 4 тисяч голів. Олег Гордій, Сергій Каланджов для МСН. А тепер про прогноз синоптиків на 16 вересня. Очікується ясна погода без опадів. Вітер північно-східний, слабкий. Температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 24 градусів за Цельсієм. Вологість повітря – 63%. Це були всі новини на цю годину. Дякую, що ви з нами. Більше про події в Україні та світі читайте на нашому сайті terkamart.tv, а також не забувайте долучатись до нас у соціальних мережах. Зустрінемося у наступному випуску МСН.